21 травня – Всеукраїнський день вишиванки. У цей день на знак єдності всі українці вдягаються у вишиванки. Цього року, попри карантин, День вишиванки разом з Україною відсвяткували і коростенці, долучившись до флешмобу «Коростень у вишиванці». Те, що свято вийшло яскравим, зрозуміло по світлинах, що з'явились в соціальних мережах. Наші національні вишиванки вражають світ красою та різноманіттям барв. У нашій вишитій сорочці – радість і журба, надія та сила, які з давніх давен супроводжують кожного українця. Вдягнувши наш національний одяг, ми вкотре доводимо, що любов до України живе у наших серцях. По всьому світу сьогодні вишиванка – це незмінний та завжди сучасний символ України. І нехай цьогорічне свято проходить в умовах карантину, але його можна зустріти яскраво та незвично, переконані вихованці та працівники Коростенського центру соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов». Я стану рано вранці на світанку, як спалахнели квіточці роса. Вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса. Промінні сонця і моя сорочка, і над світом щира пісня пропливе. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить. Сорочку, що матуся вишивала, цей оберіг в житті нас захистить. Одягнені у вишиванки дорослі і малеча разом прикрасили заклад рушниками, які вишиті руками працівниць центру та вишитими поробками вихованців. Тут тобі і вишиті квіти, і традиційні українські візерунки. Вишитий рушник, так само, як і вишита сорочка в Україні, посідає особливе місце. Рушники – це теж символ України. Я біленький рушничок шовком вишивала, візерунки з ниточок гарно гаптувала, щоб вони немов живі квітнули на ньому, ніби роси на траві після зливи грому. Милу пташку солов'я вишию малого, десь йому позичу я голосу дзвінкого і повішу на стіні рушничок біленький, заспіває хай мені соловей маленький. Дівчатка, які тільки вчаться вишивати стрічками у центрі, залюбки ділились враженнями та своїми першими досягненнями. Я вишивкою лентами займаюся один рік. Я її вишивала недовго, неділі дві, може більше. Вишивається вона не сильно тяжко. Мені було цікаво. Я хочу надалі займатися вишивками. Це моя перша робота була. Я її вишивала довговато, бо як вона була перша, але мені було цікаво, мені вона подобалась. Звідки ідея і чому саме лілії? Ну, по-перше, ми їх просто знайшли в інтернеті, силует лілі. Вони мені дуже сподобались, і я вирішила спробувати їх вишити стрічками. Спочатку я думала, що в мене не вийде, але коли я спробувала самі квіти вишити, в мене вийшло, і я вирішила їх далі вишивати. Я вишивала теж лентами, але це техніка французькі узілки. Коли я вишила це дерево, я вирішила, що мені щось не вистачає, я вишила цю пташку. Я вмію ще в'язати крючком. Я в'язала крючком з 5 класу ще. Потім я вже пішла далі і вишила крокуси. Анечка, ось така робота скільки часу займає? Я її десь вишивала 2-3 неділі, десь так. Чому подобається вишивати? Що це тобі дає? Я як почала вишивати, я подумала, що коли я прийду додому, і я буду просити тата і маму, щоб вони мені давали, і я буду це приносити в школу на виставку. І своїм ось таким першим результатом задоволена? Да. Дуже. На сьогоднішній день в Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Віра, Надія, Любов» перебуває 33 дитини віком від 2,5 років до 16. Готуючись до Дня вишиванки, вони підготували виставку малюнків, вивчили вірші та пісні. Сорочку-вишиванку намріяла собі, сидітиму до ранку зимової пори. Ті очі, гарі очі, зумились на зорі, а зорі світилися ясні. Вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі, мов скалини, це прикраса для дівчини.
Українська вишиванка як молитва, особливе вбрання, в якому хочеться мріяти, в якому чіткіше уявляєш своє коріння і в якому чіткіше відчувається відповідальність за майбутнє. Ми всі дуже красиві у своїх вишиванках. Давайте одягнемо цю вишиту красу у знак єдності, підтримки та любові. На нас дивиться весь світ, і у цю мить весь світ милується нами.